Для реєстрації кабінету вступника на освітній ступінь бакалавра увійдіть на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою ez.osv.org.ua. Увага! Електронні кабінети створені у минулих роках, видалені. Для подання заяв у цьому році потрібно зареєструватися. На головній сторінці розміщено два окремі блоки: оберіть вступ із сертифікатом ЗНО. Це передбачено для вступників, які реєструються зі свідоцтвом або атестатом про повну загальну середню освіту та сертифікатом ЗНО. Для початку реєстрації кабінету натисніть кнопку Реєстрація. Спочатку вкажіть логін, тобто адресу вашої електронної пошти. Електронна адреса має бути діючою і не забороненою на території України указом Президента України. Для уникнення помилок скопіюйте адресу. Вашої електронної пошти і вставте її у відповідне поле. Далі введіть необхідний вам пароль, його підтвердження, номер вашого сертифіката ЗНО, його пін-код та рік видачі. У наступному полі введіть серію та номер документа про повну загальну середню освіту та середній бал додатка. Нагадуємо, вступник самостійно розраховує середній бал додатка до документа про повну загальну середню освіту за 12 бальною шкалою. Середній бал має бути округлений до десятих. Для розрахунку середнього балу рекомендуємо скористатись калькулятором, доступним на сайті. Предмети, за якими зроблено запис звільнений, а також факультативи, у загальну кількість не враховуються. При введенні даних середнього бала додатку будьте дуже уважні, оскільки ці дані ви зможете змінити тільки до моменту подання першої заяви. Після введення всіх необхідних даних натисніть кнопку Зареєструвати. Далі відобразиться повідомлення про успішну реєстрацію. А на вказану вами електронну адресу направлено лист активації, відкрийте в електронній пошті отриманий лист активації та перейдіть за посиланням. Після активації особистого електронного кабінету вступника ви побачите в ньому повідомлення про успішну активацію. Зверніть увагу, при активації та першому вході до кабінету з нового пристрою системою створюються захищені канали передачі даних, що може дещо уповільнювати з'єднання. Наголошуємо, передбачений час на активацію кабінету не більше однієї години. У подальшому для входу в кабінет не використовуйте посилання у листі для активації електронного кабінету вступника. На наступній сторінці. Ви зможете ввести логін та пароль. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти та вставте у відповідне поле при вході. Потім введіть пароль і натисніть кнопку Вхід. Ви увійшли до вашого кабінету вступника. Перед подачею заяв необхідно заповнити дані вступника. Введіть контактний номер телефону у форматі плюс 38.00. За потреби вкажіть додатковий контактний номер. Ще раз перевірте правильність введеного середнього бала. Якщо всі дані заповнено правильно, натисніть кнопку підтвердити. Потім завантажте вашу кольорову фотографію розміром 3 на 4 см з обсягом файла до 1 МБ. Переходимо до сертифікатів ЗНО. Тут ви можете побачити дані про вказаний при реєстрації сертифікат ЗНО та за наявності додати сертифікати інших років, починаючи з 2017-го. Увага! Сертифікат ЗНО з англійської, французької, німецької та іспанської мов можливо використовувати за 2018, 2019 і 2020 роки. Далі потрібно завантажити скановану копію додатка до документа про повну загальну середню освіту. Завантажується тільки та сторона додатка, де вказані оцінки. Сканована копія має бути чіткою та у горизонтальному розвороті. Приймальні комісії закладів освіти отримують сюдебу наступну інформацію про переможців олімпіад та конкурсів, яким нараховуються додаткові бали до конкурсного бала. Особам, які є членами збірних команд України, які брали участь у міжнародних олімпіадах, олімпійських, паралімпійських і дефлімпійських іграх, зараховуються оцінки по 200 балів з двох вступних випробувань за вибором вступника призерам та переможцем чемпіонату Євро. Опи та чемпіонату світу, переможцям чемпіонатів України з олімпійських видів спорту, при вступі на навчання за спеціальностями середнього світа та фізична культура і спорт, останній доданок встановлюється рівнем 10, А якщо конкурсний бал вступника при цьому перевищує 200, він встановлюється таким, що дорівнює 200. Увага! Призери та переможці чемпіонату Європи та чемпіонату світу, переможці чемпіонатів України з олімпійських видів спорту. Особисто зверніться до приймальної комісії закладу освіти для підтвердження права на додаткові бали. Роз'яснення про порядок дій приймальної комісії доведено закладам освіти Міністерством освіти і науки України. Якщо ви проживаєте у сільській місцевості та є випускником школи, що знаходиться у сільській місцевості, ви можете скористатись правом застосування сільського коефіцієнта до конкурсного бала. У такому випадку завантажте скановану копію довідки про реєстрацію місця проживання за формою визначеною у додатку номер 13 Звертаємо увагу, Сільський коефіцієнт для осіб, що є внутрішньо переміщеними особами та проживають у селі без реєстрації, не застосовується. Ще раз перевірте, чи правильно введено всі необхідні дані. Наголошуємо, що подача заяв буде доступна з 13 серпня, а в даному відео вказано тестові дані. Після перевірки інформації натисніть на кнопку Перейти до подачі заяв, після чого з'явиться форма вибору конкурсної пропозиції на вступ до закладу вищої освіти. При пошуку конкурсних пропозицій на вступ оберіть потрібні параметри та натисніть пошук. Обов'язкові для вибору параметри позначені зірочкою. Для більш деталізованого пошуку доцільно заповнювати інші поля. Пошук спеціальності здійснюється за ключовим словом з назви або за кодом спеціальності. Введіть не менше трьох символів. Натисніть кнопку пошук та із запропонуйте. Нованого переліку оберіть потрібну вам конкурсну пропозицію перед поданням заяви. Переконайтеся, що ви маєте усі необхідні сертифікати предметів ЗНО. Для початку формування заяви оберіть конкурсну пропозицію та натисніть кнопку Подати заяву. Спочатку вкажіть джерело фінансування. Якщо ви претендуєте на участь у конкурсі на місце для навчання за кошти державного або регіонального бюджету, також вкажіть пріоритетність заяви. Також необхідно вказати, чи здобувався раніше освітній ступінь. Останнім етапом є вибір предметів сертифікатів ЗНО. Якщо ви маєте декілька сертифікатів з одного предмету, оберіть потрібний. Як ви зараз зможете побачити, ми ми маємо два сертифікати і два таких самих предмети на вибір. У цьому випадку ми можемо обрати предмет, за який отримано більше балів. Нагадуємо, що будь-які зміни можливо внести тільки до подання першої заяви. Уважно перегляньте введену інформацію та натисніть кнопку Подати заяву. Ознайомтесь з попередженням і, якщо ви згодні, натисніть Підтвердити. Ваша заява з'явиться у розділі Подані заяви. Для подання наступної заяви перейдіть до розділу подача заяв та сформуйте нову заяву. Дякуємо за увагу.